називається Monro. Від компанії Саката. Це 110 днів вегетаційний період капуста. Капуста для довготривалого зберігання. Основні її переваги це, що вона досить таки гарно закрита головка знаходиться в листі. Можна подивитися, вона ще маленька, але вже є вона щільною. Вага такої головки 2,5 до 3 кг. Ну, так, щоб довго не розказувати, люди, які вирощували капусту від компанії Саката, знають коронет, тому це новий коронет з кращими стійкостями, з покращеними смаковими якостями. Тому вона ще не готова, буде десь через 3 тижні вона дозріє, тому можна буде тоді вже подивитися, розрізати качан. На жаль, зараз качан розрізати не можемо, просто звертаємо увагу на гарну листову поверхню, на гарну вкритість самого качана. Скільки вона храниться може? Капуста може зберігатися до травня місяця ця. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.